Славія – українська співачка. Вік – 36 років. Рідне місто – Львів. Сімейний стан – розлучена. Екс-чоловік – співак Михайло Хома, фронтмен гурту «Дзідзьо». Кількість підписників в Інстаграм – понад 24 тисячі. Славі, я тебе рада бачити усміхненою, позитивною. Знаєш, я буду обійматися, тому що я всіх зараз обіймаю. І дякую Богові, що ми живі і з тобою зустрілися, побачилися у Львові. Це перше таке твоє велике інтерв'ю з початку війни. І, мабуть, найперше моє буде запитання. Взагалі, як розпочалася війна для тебе 24 лютого 2022 року? Ти знаєш, до мене раз за багато років приїхала мама 23-го числа. Вона мені зранку зателефонувала і каже, завтра я в тебе буду. Я кажу, мам, ти серйозно? Каже, так, я приїжджаю. Каже, добре, я тебе зустріну. І 23-го ввечері я її зустріла. І 24-го зранку ми прокинулись під звук сирен. Чесно кажучи, ми не знали, що робити, тому що такого досвіду в нас не було. Я цілий день співала, готувалася до виступу. Мама хвилювалася, каже, треба щось думати, щось робити. Я от беру телефон, набираю консьєржку і зупиняюся, вимикаю його, думаю, жіночка старша, не буду її турбувати, тому що мало що, думаю, краще не буду. І ми з мамою спустилися вниз прогулятися в магазин. І наша консьєржка говорить, а що, ви залишилися в будинку? Каже, в мене вже всі пораховані, вже всі цілий день сидять в сховищі, в підвалі. От, і ми пішли в підвал, цілу ніч провели там, і, власне, цілий тиждень ми практично жили в підвалі. Це було саме в Києві? Це було в Києві, так. З 1 березня в мене мало початися зовсім інше життя. Я мала приїхати за місто і мала почати все спочатку, нове життя, але не вдалося. З цього моменту, будь ласка, детальніше, що значить переїхати за місто і почати нове життя? Це звучить, у мене взагалі з'явилося нове кохання і я мала переїхати до нього в будинок? Ні, трошки по-іншому, але ну, не склалося. Коли складеться, тоді розповім. Ну, нема про що розповідати. Так це було пов'язано з новим чоловіком? Не зовсім так. Зовсім не так, точніше. Ну, ти будинок придбала, ти мала переїхати за місто чи що? Я хотіла переїхати поближче до свого будинку, де я розпочала ремонт, щоб контролювати ці всі процеси. От, в мене будинок за містом. Але не вдалося. Я розпочала і так. А коли ти придбала будинок? Чекай, я знаю, що тобі від екс-чоловіка лишилася квартира. Ми ще з Михайлом, коли були одружені, я дуже мріяла про цю квартиру. Я налаштовувала Михайла, він говорить, ні, це озеро, а я дуже люблю воду, я дуже люблю вид на воду. Каже, це камиші, жаби, комарі і так далі. Але він поїхав, подивився і телефонує мені, каже, тут класно, тут супер, все. І якось так склалося. Ми довго чекали, ми практично вже 3 роки чекаємо на цю квартиру. Не, і так якось не складається в'їжджати. Не добудували. Я вже все там уявила, я вже там життя прожила, в мене таке враження. У мене вже там все, я вже там на терасі каву випила, я вже там і купалася, і на сапах плавала, і все. Але якось так складається, що не складається. Ну, значить, так треба, значить, і треба чимось іншим зайнятися зараз. Тим не менше, повертаючись до початку війни, тиждень ви просиділи в підвалі. Як далі діяли? Як з мамою вибиралися з Києва? Ой, цей перший тиждень був такий найскладніший. Якраз я була в епіцентрі подій, біля мене Охматдит, біля мене вокзал. Тобто ти в центрі живеш? Так, телевишку видно, тут на проспекті Перемоги буквально недалечко від мене оці залпова ця перестрілка була. Ми просиділи в підвалі, холодному. Нас все облаштували гарно, там чоловіки позносили лавочки, ми на лавочках спали, у нас там і обігрівачі були, але велике підвальне приміщення, воно глибоке, 3 поверхи вниз, таке добротне. Високі стелі, великі кілька кімнат, там було дуже багато діток, обігрівачі були, але вони якось не допомагали. Мама дуже простудилася. І в нас сталося так, що чоловіки пішли в тероборону, і вони нас інформували, що і як. Вони дуже переживали там, укріплювали, барикадували, в нас багато входів, багато під'їздів.
І ми всі чергували цілу ніч, по годині чергували біля дверей в підвал, запускали людей по паролю, випускали. Спочатку чергували чоловіки. Потім чоловіки пішли в тероборону, хтось десь кудись, менше людей. Потім чергували жінки, а потім вже і не стало кому чергувати. І я зрозуміла, що всі масово виїжджають. Я не хотіла виїжджати. Це для мене була така драма. Там все моє життя. Я у Львові не була вже багато років. Я не планувала сюди. Я просто зі сльозами, мама виходила з хати, в мене сльози градом текли. Ну, це було дуже драматично. Я не хотіла це все збирати і до Львова все міняти. Ну, це не входило в мої плани взагалі. Але людей все менше. Якось стало життя важким в Києві через не тільки атмосферу, цей загальний настрій, але і через те, що не всі магазини були відчинені. Там деякі магазини біля нас було дуже багато супермаркетів, але по суті працював лише один. Один по годинах. Потім там дивлюся з вікна, там така величезна черга до супермаркету, якої я ще ніколи не бачила. Мама пішла, відстояла ту чергу, і супермаркет так і не відкрився через те, що продавці просто не доїхали. І інший там сусіди, маму завели в інший магазин. Не було хліба, таких найнеобхідніших продуктів. Ми робили чай на газованій воді. Коли мама достояла чергу в маркеті, завезли хліб, продавець говорить, беріть побільше, то мама з того розгону, що ніколи ні вона, ні я не їсть хліба, то вона взяла батон, хліб, два французьких багети. Вона прийшла додому, каже, мама, що робиться? Каже, продавець сказала, бери, бо може не бути. Тобто якось незрозуміло було, чи завезуть продукти, чи не завезуть. У вас було що їсти? У нас було що їсти, але я не хотіла їсти. У мене просто не було апетиту, я не хотіла спати, я постійно воювала в інтернеті, в мене залітало зі всіх сторін на мій YouTube-канал, на Instagram, різні там ці москальські всякі... Ну, тобто, коли ти ведеш потужну інформаційну боротьбу, я знаю по собі, тобі одразу налітають на тебе рашистські боти, я їх так називаю. Так. Я спочатку відбивалася, спочатку намагалась пояснювати по-людськи, не пускайте дітей, гинуть ваші, наші, навіщо, заради чого. А потім зрозуміла, та ну їх, треба сконцентруватися на собі, на наших, на хлопцях, треба помагати своїм, там вже темний ліс, нехай живуть, як знають. Власне, зараз ми повернемося до вашого виїзду, але ти зараз зачепила таку тему, що ти спочатку зверталася, ти реально думала про те, що там є адекватні росіяни. Власне, я так само думала на початку. Зараз, як ти вважаєш, чи заслужено хейтять у всьому світі росіян? Це колективна відповідальність, чи реально помре Путін і все припиниться? Винні всі росіяни. Вони всі народили Путіна. Вони всі голосували за нього. Якщо хтось не голосував, вони мали виходити на майдани. Вони мали робити революцію. Вони його виростили. Вони всі один великий Путін. Для мене це так. Поки що це так, і ніяких добрих росіян немає і не може бути. Всі, хто з російським паспортом, для мене просто росіяни, і це слово, яке означає все, що може бути найгірше. Навіть тварини не такі дикі, як росіяни. Просто одним словом, росіяни. Все, в нас новий термін. Все, що найгірше, все от це слово, цей термін в собі вбирає і означає. Тому так. Повертаючись до вашого виїзду, ви тиждень просиділи, ти кажеш, що для тебе було дуже болісно і серце країло те, що тобі треба було їхати до Львова, ти не хотіла, але тим не менше, що тебе спонукало їхати? Як виїжджали? На твоєму авто? Чи забирав хтось зі знайомих? Ой, я теж кілька ночей обдумувала, продумувала, як. Чи на авто, там ж незрозуміло, яка траса, які дороги, Житомирська траса підірвана.
бензин немає, чи на поїзді. Я дивилася ту ситуацію, дивилася, що в нас робиться на вокзалі, як люди залишають валізи, як люди просто втрамбовуються. Ну, це жахливо. У мене знайомі допомогли мені, які самі виїжджали з колоною, з евакуаційною. І я приєдналася до цієї колони. Вони мені порадили, що краще їхати своєю машиною за автобусом евакуаційним. От. І я взяла теж найнеобхідніші речі, тому що в нас не працював ліфт вже на той час. І з 14-го поверху багато речей не знімеш. От, взяла маму, взяла свою подружку і вирішили їхати ризикнути. Ну, це було справді небезпечно, ризиково, зі сльозами на очах, з глибокою раною я виїжджала. Боляче було, відчуття провини було таке перед консьєржками, наші жіночки, вони такі добрі, такі хороші. Оцей тиждень, що ми були в підвалі, ми всі настільки зблизились. Я познайомилася зі своїми сусідами, яких не бачила практично ніколи, бо я живу так перебіжками з приміщення в приміщення в Києві. От. І познайомилася з прекрасною подружкою. Вона говорить: я ж тебе знаю, ми в один спортзал ходили. Кажу: Боже, дійсно, я тебе теж там бачила, але якось так не спілкувалась. От так, ну, якийсь плюс, якщо це можна так сказати, в тому, що ми з людьми зблизились. Я нарешті побачила своїх сусідів. О, як я збирала цю сумку, це теж окрема історія. У нас хлопці-сусіди в теробороні, якась сирена. Я пишу: ну що, він каже, можеш спокійно, можеш відпочивати, пронесе. Далі, через пів, ну що, спокійно, нас не зачепить. І я так цілу ніч збирала, просто голова шуміла від того недосипу. Я не розуміла, що я маю там складати. От, і я переживала, як я поїду зранку. Я 2 годинки поспала, а в мене тут мама, в мене тут подружка. Я дуже переживала, щоб я їх нормально довезла. Переживала за дорогу. От, якою врешті була дорога? Скільки добиралися? Добиралися ми відносно недовго. Оскільки я чую, що люди 3 доби добираються. Ми з колоною їхали... Виїхали зранку в 9-й годині, а добралася я додому в 4-й годині ранку. От, дорога була важка. Люди наші ж в колонії теж проявляють себе по-різному в стресовій ситуації. Були чоловіки, які просто рятувалися, які не зважали на жінок, обганяли, щоб там, щоб головне, щоб їм попасти в цю колону, тому що який принцип колони? Ми їдемо там з автобусом, і з автобусом кілька машин. І на блокпості автобус говорить: от за мною там 5 машин. 6-та машина вже не проїжджає, ніхто не розбирається, тому що це така екстрена евакуація, це діти в автобусі. І в нашу колону вклинювалися якісь посторонні люди. Тобто я мала всі номера машин, всі телефони, тобто, ну, щоб бути спокійною, мені всі скинули. Я знала, які машини наші. Я бачу, що переді мною вклинюється якась інша чужа машина. Я обганяю, вона мене, я вона. Я опускаю вікно на ходу. Швидкість шалена. Ми їхали, в нас середня швидкість 110 за містом. Я кажу: що ви робите? Ми в колоні їдемо. Вони кажуть: ми теж в колоні. От, потім ми зупинилися, і вони проїхали. Це були не наші люди. Вони просто хотіли, ну, не факт, що це були якісь там чужі чи дереги, чи що. Просто це люди, які теж рятувалися, можливо. Але наші люди з колони, там молоді хлопці, там футболісти, які виїжджали за кордон, там хтось має бельгійський паспорт. Просто рятували майно, машини свої вивозили. Там він на одній машині, дружина на іншій, обганяють мене. А звідки ти знаєш, що це були футболісти, хто має бельгійський паспорт? Я знаю. Так, а хто це? А прізвище можна? Не буду. Давайте без прізвищ, бо
така некрасива історія, не треба. Це відомий, відомий футболіст? Достатньо відомий, так, так. Ну, просто я кажу, що я нікого, не дай Боже, не осуджую. Це така ситуація, що людина сама не знає, що від себе чекати. Хтось може зібратися, чіпитися за руль, їхати і ще комусь допомогти. А хтось просто розгублений, кажу, їдьте колоною, ви за мною приїхали, ми всі рядочком їдемо. Він мене обганяє. Я ж хочу колоною, а ви мене не пускаєте. Такі, з такими переляканими очками. Я думаю, Боже, і той чоловік, ти... ну це не можна осуджувати. Ну, ми не знаємо, як хто в таких ситуаціях. Це стресова ситуація. А як ти, до речі, загалом ставишся до чоловіків, які зараз, маючи там, я дуже багато чую історій, пишучи інтерв'ю, що у когось там угорський паспорт є другий, хоча Україна не дозволяє подвійного громадянства, у когось бельгійський, як ти сказала, паспорт, хтось платить і виїжджає за кордон. Як взагалі ставишся до таких чоловіків? Ну, наприклад, якщо заплатити офіційно кудись і виїхати, це нормально. Офіційно, так? Поки у нас такого законопроєкту немає. От, але... на жаль. Знову ж таки, нікого не осуджую, не можу осуджувати, в кожного своє дорослі, свій шлях і свої ситуації. Якщо би... У нас тут чоловіки не мають роботи практично, так? Якщо виїхати за кордон і там заробляти, якимось чином допомагати тут сім'ям, родинам, ЗСУ, це дуже нормально. Якщо всі ж не підуть на фронт, всі не можуть воювати, всім не вистачить зброї і так далі. І нам потрібен міцний тил, так? Хтось повинен возити і допомогу, хтось повинен і здавати гроші, хтось повинен діставати броніки, каски, і все решта, цю амуніцію. Тобто міцний тил нам потрібен. Чоловіки, які не хочуть, не можуть, ну не можна їх тримати. Які не вміють, це такі бійці, ну, на півгодини. Навіщо? Я вважаю, що воювати мають люди обучені, які вміють це робити. Спеціалісти, які знають свою справу. Ну, в мене просто знайомий був, який тільки закінчив університет і пішов на війну на Донбас у 2014 році, і в перший тиждень загинув. Ну, тобто, це страшно. Так не має бути. Тому я вважаю, що кожен має займатися своєю справою, нікого тут не можна тримати і нікого не можна осуджувати. Якщо хтось може допомогти там з-за кордону, так, напевно, буде краще. Я так, якщо правильно підрахувала, ти у Львові знаходишся вже понад 2,5 місяці. Взагалі, чим тут займаєшся? Тому що я бачила, що ти випустила пісню. Що ще робиш? Ну, по-перше, так швидко я ніколи не працювала. Я так швидко не випускала пісню, кліп в плані тому, що пройшов перший тиждень, я бачу, артисти випускають пісні. Я не встигла вийти з підвалу, і я не розумію, як вони встигли випустити пісню. Тут у Львові, наприклад, не відчули так люди. Я знаю теж по собі, коли я приїхала, там біля мене в Києві гатили, коли приїхала тут до Львова, біля мене на другий день вгатили, прямо біля мого вікна, там все палало до ранку. От. Але все одно, тут рай. У Львові відносний спокій, можна так сказати. У мене шок взагалі, бо я більше того скажу, я коли приїхала після того пекла і постійно плакала перші кілька тижнів, а тут життя продовжується, люди гуляють, в кафе всі сидять, все прекрасно. Скажи, Львів такий військовий, дуже відрізняється від Києва. До мене теж за якийсь час приїжджали друзі сюди до Львова, вони гуляли, кажуть, як тут класно, який тут кайф, як в фільмах воєнних, сидять там в різних генделиках, там випивають собі там пивко і так далі. Ну, це нормально, не можна засуджувати чоловіків, які там, не дай Боже, собі випив якогось пивка. Ну, життя продовжується. Я, наприклад, не могла якийсь час зовсім посміхатись. Для мене, для людини, яка завжди з посмішкою цього від природи, в мене просто якийсь такий блок психологічний, і все, я не можу посміхатися. І минув час, поки в мене знов з'явилася ця посмішка, я розумію, що вона потрібна. Вона потрібна для наших чоловіків, вона потрібна для захисників, потрібно надихати цією посмішкою, вдихати життя, поки ми живі, ми маємо жити. І от я на перший місяць, коли минув місяць після війни, зустрілася з подружкою, яка теж з Києва приїхала, і ми погуляли
по Львову, а вона архітектор, і їй було цікаво познімати ці всі споруди наші. Вона виставила фото в Фейсбук, і я собі теж виставила в Інстаграм. В мене прилетіло стільки хай на фото, просто ми були, я була на фоні Львову, без влучань, без переміщень Збройних сил, без нічого. Тобто там нічого забороненого не було. А тут місцеві були настільки налякані, що вони не відчули цієї війни. Вони були настільки налякані, перелякані, що вони мені почали закидати, що у Львові тебе можуть зустріти, вони тобі можуть сказати в очі, навіщо ти виставляєш фото Львова. Ну, тобто люди не розуміли, що просто фото Львова, ну, настільки переживали, що не дай Боже не влучило там, де фотку я не виставила. Ну, тобто такі речі, паніка якась така була, кожен сприймає по-різному. Зняла пісню, і кліп. То ж історія була така, та я, ну, я як людина творча, все переживаю от через творчість. І мені дуже хотілося виразити те, що я відчуваю, але стільки було написано вже на той час, що я хотіла підібрати такі найважливіші слова. Геть, війна, я вільна. Стоп, війна. Геть, війна. І писала все не те і не так, але в мене є у Львові таке місце сили, такий храм, на який я там отримувала ну, такі, одне точно глобальну відповідь. Я отримала таку в своєму житті, там мене та відповідь вберегла від такої помилки, яку не можна би було повернути назад, але це зовсім інша історія. І це моє місце сили. Я прийшла туди, помолилась і кажу, Господи, дай мені от народити ту пісню, дай мені ці слова підібрати правильні. І на наступний день в мене була пісня, повністю слова і музика. Це якесь чудо-диво. Це така, кажу, Богові дякую, така Божа пісня. Я там завжди молюся, я завжди там паркуюся недалечко і завжди ставлю свічки за наших захисників. Це таке місце сили. Що за храм? Зараз всі захочуть туди піти, тому що не там... скажу, нехай щось залишиться мені. Окрім пісні, наскільки ти підтримуєш взагалі наших захисників? Чи ти їздиш з концертами? Чи допомагаєш, можливо, волонтерською діяльністю? Я там, де мене потребують, де запрошують благочинні концерти, там для переселенців, концерти пам'яті. Я завжди підтримую з великим задоволенням. Це моя місія, це мій обов'язок. Підтримую теж таким чином, що кошти перерахувати. Моя пісня з монетизації з моєї пісні йдуть кошти на ЗСУ. Вже йдуть. У мене там ще з минулого кварталу йдуть перерахунки, і це все йде хлопцям. Дуже багато пишуть моїх знайомих і не дуже знайомих. Хлопці потребують, хлопці голі, тому треба помагати, дістаємо, чим можемо. Славі, я не можу оминути мовне питання, так як ти сама із заходу України, і зараз дуже багато я чую історій, коли там і роблять зауваження російськомовним тим, хто сюди приїхав. Взагалі, як ти ставишся до мовного питання? Тому що дехто говорить, що вже занадто багато полеміки у цьому питанні, варто припиняти, не варто змушувати, не варто закликати. Люди самі перейдуть, якщо захочуть. Твоє ставлення, власне, до мовного питання, чи є в твоєму оточенні російськомовні? І як ти з ними спілкуєшся? Звичайно, що є російськомовні. Я якось м'яко намагаюся пояснити, але я вважаю, що свідомим людям не потрібно пояснювати, бо бачу, що українці масово приходять до націоналістичної ідеології. Українці стають свідомі. От хлопці на передовій розповідають. Зараз багато закидів є. От на передовій теж спілкуються наші захисники, захищають нас російською мовою. Так от, вони говорять, що коли настає ніч, всі переходять на українську, тому що це єдине, що нас відрізняє від ворога. Це правда. Я також спілкуюся зі своїми друзями на передовій. Це правда. От, тому це питання. У мене теж дуже багато дискусій, дуже багато переписок і так далі на цю тему.
не час, я вважаю, що вчора і 8 років тому був час. Це треба було ще вчора зробити. Тому те все, що зараз тут відбувається, оце все, ця російська мова привела оцю всю орду сюди. Це все прийшли визволяти цих російськомовних. Тому маємо бути свідомі, маємо розуміти, що наша ідентичність – це українська мова. Маємо зберегти своє національне зерно, своє коріння, свої традиції, свою вишиванку. Це просто красиво, це просто те, що відрізняє нас від всіх. Українці зараз стають колискою нового подиху, колискою волі в цілій Європі. В Європі ми маємо показувати приклад, ми маємо надихати. І ми маємо, в першу чергу, боротися за своє. Ти сказала сьогодні, що ця війна як ніколи зближила всіх нас, і навіть чужі люди стали рідніми і своїми. Власне, твій екс-чоловік, ти ні слова зараз за все інтерв'ю про нього не сказала. Дідзю, хто не знає, Михайло Хома, він також зараз знаходиться неподалік Львова, наскільки мені відомо. Чи пропонував він тобі з перших днів свою допомогу, чи спілкувалися ви, чи не допомагає він тобі зараз? Взагалі, наскільки у вас зараз, я не знаю, дружнє, тепле спілкування? Тому що ти не раз в інтерв'ю зазначала, що 20 років прожити – це не поле перейти, і він для тебе назавжди залишиться рідною людиною. Так, він рідна людина, звичайно, ми спілкуємося, звичайно, він мені допомагає. От, від Михайла цього не забрати. Що стосується якоїсь підтримки, допомоги в плані того, коли складна ситуація, коли хтось попадає, не дай Боже, в лікарню, чи якісь є проблеми, він як друг, він чудовий друг, він завжди допоможе, він знає, де потрібно допомогти. Як чоловік, це інше питання, сім'ї треба приділяти час, він народжений трохи для іншого, в нього інша місія в цьому житті. А так, звичайно, ми підтримуємо стосунки, звичайно, що допомагаємо один одному. Матеріально він тебе підтримує? Підтримує. І так засоромилася, аж так скромно. Він молодець, він, звичайно, зараз важко всім, тому що артисти не працюють, концертів немає, там десь йому зараз закидають, ніби він десь щось працював на якихось розважальних закладах, того точно немає. Він їздить до наших бійців, їздить туди, де не можна бути, де небезпечно бути, де не можна виставити, де не можна сказати. Просто я до чого веду, тому що ну, я також з багатьма спілкуюся, і хтось живе, знаєш, на заощаджені кошти, хтось на запозичені вже кошти, тому що ну, ні в кого роботи зараз фактично майже немає там. На що ти нині живеш, окрім того, що тобі допомагає Михайло? Ну, звичайно, в мене є якісь свої кошти заощадження, звичайно. Я навчена з дитинства. У мене завжди має бути така заначка на світлий день, тому це нормально. Чи бачили себе вже тут, у Львові, з Михайлом? Чи, можливо, він запрошував тебе там до якихось своїх творчих ідей, тому що він там з Пономарьовим випустив прекрасну пісню, він постійно там щось творчо акумулює? Ні, в нас, в нього своя творчість, в мене своя творчість. Ми займаємося якось ну, на різних фронтах. Ми не перетинаємося. Слухай, ну, ви заявили про своє розставання ще минулої весни, рік тому, рівно, до речі, рік. Чи розлучилися ви офіційно за цей час? Так, так, ми офіційно розлучені. Щось ти так, знаєш, неактивно. Все, що тема Михайла йде. Я не можу, що... він не любить, щоб я розповідала. Він от кожне інтерв'ю якесь виходить, то він ображається, а наша ти то сказала, наша ти то. Я краще, він закритий, він сам, від нього не витягнеш жодну інформацію. Тому я не хочу зайвий раз робити йому неприємно, щоб він телефонував, якісь виясняння стосунків. Це не потрібно. Це в минулому. Кожен знайде своє. Я дуже хочу, щоб Михайло був щасливий. Я дуже хочу, щоб до нього прийшло його. Справді, кожен з нас має знайти своє. От не був цей час, я дуже вдячна. У нас
шалене кохання було, шалене, все в нас було, ми підносили один одного до небес, і дай Боже прожити кожному такі прекрасні почуття і відчуття. У нас все було, але ми вдані були один одному на цей період, на такий найскладніший, я вважаю, тому що от період, такий юнацький період становлення, дорослішання, становлення особистості, оцей ріст від простого Михасика до зірки, так, вперше разом ми в одному гурті, потім він перетрансформувався. Це були такі глобальні трансформації. Ну, Михайло зараз суперзірка. Тобто я дуже рада, що ми цей шлях пройшли. Це складний шлях, але це просто так не дається. Просто так ми не дані були один одним. Для чогось ми ж пройшли цей шлях. Ми, кожен з нас має досвід тепер, щоб прийти в краще життя. І досвід подружніх стосунків тепер. Тепер я знаю, що я наробила в цих стосунках багато помилок. Через те, що була горда, через те, що була молода. І ну, тепер я не буду робити. Тепер я по-іншому. Хоча хто знає. Скажи, там, будь ласка, а правда я просто чула від спільних друзів, що однією з причин розставання було твоя величезна манія до чистоти. Це правда? Ой, не, можливо. Рипофобія. Ти знаєш, що таке рипофобія? Не чула такого слова. Перший раз чую. Це коли людина просто, знаєш, кожну пилинку прибирає. Ну, є в мене таке. Це мене заспокоює, насправді. Коли я нервую, я шестру, я чистюля, так. Можливо, так. Ну, зато Михайло завжди був чистесенький, все в нього витерте, напоцоване. Можливо, йому не треба, бо це мені треба було насправді. От, я почувалася спокійно, коли десь там за кулісами стою чи в залі, я там дівчата спокійно, ой, яка в нього сорочка, а який він красивий. Ох, це я красувала, це я, він такий весь з голочки. Ну, мені це приємно. Я люблю вкладати от в чистоту свою енергію. Тому що мене це заспокоює. Ну, знаєш, як творчі люди, от я знаю по собі, я можу там якісь речі розкидати, десь у мене щось там, ну, такий творчий безлад, будемо відверті. Чи не дратувало там Михайло, чи не закидав він тобі там, що, ну, будь ласка, ну, може, десь мене все влаштовує? Так, він говорив, що не треба стільки на то часу тратити, бо я через те, що от коли на певний час йду кудись, я не встигаю через те, що починаю прибирати, він каже, потім прибереш, прийдеш, прибереш. Каже, та ні, мені там крапельки позасихають, там будуть якісь відбитки, ні, це має все. Зато, коли ми виїжджали з тої квартири, яку продавали в Новояворівську, в мене там, я познімала свою пральну машину, свої там крани, все блистіло, ніхто не вірив, що ми там прожили 10 років. Всі казали, що це нова пралька, як ти доглядаєш. Всього-навсього просто треба після кожного використання мити, витирати на сухо, і все буде як новеньке. Так, в мене є та манія, я розумію, що це забагато. Я зараз трошки спокійніше, тому що і часу вже на то немає. Тому так, Михайло казав, трошки менше тому часу приділяй. Не треба, мені цього не треба. Але я розумію, що якщо було би не прибрано, це моє, ну, на мені дім, на мені побут. Жінка має звільняти чоловіка від цих дрібних невдячних справ, щоб чоловік міг займатися великими справами. Я вважаю, що тому Михайло і досягнув успіху. Через те, що в нього був спокій вдома, в нього був міцний тил. От, і якщо десь там є моя заслуга, я буду дуже рада. Сказала скромно, Славя. Ну, давай. Без зайвої скромності. Давайте так. Я вже не дівчинка, я вже трошки дівчинка доросліша, тому можу щось там собі приписати, це нормально. Так врешті, рік прийшов після вашого розставання, нове кохання вже з'явилося у житті Славії? Я скажу так, серце заповнене любов'ю, але я ще свій вибір не зробила. Серце заповнено любов'ю. Ну, ти знаєш, ми зустрілися і поговорити про життя, але врешті давай підтримуємо наших воїнів, військових, всіх українців. Якщо в тебе є від душі кілька надихаючих, можливо, слів, чому варто ще трішки потриматися і чому обов'язково перемога буде за нами? Я особисто вірю, що перемога буде за нами. Будь ласка, не здавайтеся. І я щодня то закликаю і про то говорю. Я теж не сумніваюся, ми вже перемогли, і я хочу сказати так, що велике випробування є для великих націй, а висока свобода дається високою ціною, і тільки пройшовши через глибокі страждання, Україна, українці отримають нове дихання і
світлу перспективу. Тому мусимо це пройти, ми це пройдемо, і ми всі разом переможемо і будемо жити ще краще. Обов'язково. Слава Україні! Героям слава! Давай обійматися!